Всі ці дні ми перебуваємо в траурі за тими померлими і загиблими людьми, і цивільними, і нашими військовими, які, на жаль, продовжують гинути в цій кривавій війні. Як ситуація в Києві? Мирославе, розповідайте нам свіжу інформацію і діліться своїми думками про ці 7 днів також. Добрий вечір, рідний Львові. Дуже приємно з вами поспілкуватися. Дивіться, я не можу говорити про загальну ситуацію, бо про це може знати тільки Генштаб. Можу говорити про сили територіальної оборони, яка в нас зараз ситуація. Мушу сказати, що все добре, тому що Збройні сили насичуються західними зразками озброєння, а все те, що було раніше на озброєнні ЗСУ, передають сили територіальної оборони. Наприклад, я як журналіст собі не міг уявити ще тиждень тому, що я буду проходити курси оператора гранатометних протитанкових установок «Корсар» і «Стугни». Щоб ви розуміли, що територіальна оборона, яка є вже там другим чи третім ешелоном оборони, буде мати на своєму озброєнні от такі от речі. Щодо ентузіазму людей, то він також дуже шалений. Тут дуже багато охочих допомагати. Зброї просто вже всім не вистачає, але люди просто не розходяться і роблять свою справу голіруч. Навіть більше того, я був шокований, коли побачив, коли будували одну з барикад, і її допомагав будувати однорукий чоловік, який прийшов, записався в територіальну оборону. Тому ми пильно слідкуємо за новинами, але разом з тим робимо свою справу. І мушу сказати, що Київ зараз надійно розбитий по секторах. Тут працює територіальна оборона, яка виставила блокпости. Є дуже багато серйозних заходів, про які не можна і не варто говорити, але сам факт, що Київ надійно захищається територіальною обороною. Дозвольте зразу доповнити. Так, будь ласка, Руслан Кошелинський. Так само з друзями говорили, тобто на Боршагівці сьогодні зачищали десант, і цікавий момент, йде танк наш, ззаді танку хлопці з тероборони на секвої їдуть. Тобто оце поєднання тероборони і Збройних сил, коли йде танк, а заді нього секвоя їде. Тобто хлопці не бояться, секвоя, не секвоя, дорога, недорогий автомобіль, байдуже. Тобто всі сіли спільно. Секвоя – це джип такий великий. Це величезне. Да, який от страх може бути, якщо в нас люди з голими руками на танки так, виходили і на військових озброєних? Коли разом… Пане Руслане, але тут вже не зовсім йдеться про матеріальні цінності, там секвоя чи інша машина. Тут мова про те, що нам дають можливість користуватися тим, чим вже є на озброєнні. Те, що було передовим колись в ЗСУ, тепер вже є не передовим, бо є джавеліни, лави і М-72, які здані близько 3000 передали. Відповідно, наші ЗСУ стають достатньо мобільними і вивільняється той ресурс, який передається на більш низові ланки. Ви собі можете уявити зараз, наскільки ми здатні, ми можемо палити танки. Розумієте, раніше от в нас було там декілька гранатометів, і ну це не то, це якби не те покоління зброї. А тепер, коли є стугна, якою можна користуватися на відстані дистанційно, коли є корсар, і вони працюють на 3-5 кілометрів, то тероборона просто дуже швидкими темпами перетворюється на дуже боєздатний рід військ. Сучасний, створений в таких екстремальних умовах. Мирославе, у мене ще буде запитання. В принципі, мені не дивно вас бачити в теробороні, тому що працювали ми разом на іншому медіа у Львові. І з перших днів взагалі війни в Україні ви цю тему активно висвітлювали, програму про це готували. А от по ваших відчуттях, тобто ви розуміли, що нас це чекає? Ось це повномасштабне вторгнення Росії на територію України. Звісно, розуміли. Я думаю, як і всі львів'яни розуміли. Ми завжди, знаєте, ми співали пісені, співали їх не просто так. Пригадуєте пісню про «Тече річка Тиса», яка там кров і що ми будемо робити з мов. Звісно, що ми знали, звісно, що ми аналізували і робили. Але мушу сказати, що коли це все-таки відбулося, зробити оцей останній крок, змінити рід діяльності, переступити через якісь журналістські
скажімо, там стандарти, да, ви знаєте, що журналісти в руки зброю не беруть, але завжди в країні наступає той момент, коли митці повинні відкласти пензлі, письменники відкласти ручки і журналісти і взятися за зброю, бо зміст нашого існування полягає в тому, щоб боротися за власні цінності. Напевно, вже всі в цьому залі присутні говорили про те, що ми воюємо, власне, за цінності, бо там звітом іде те, що нам неприйнятно. Нам потрібна свобода, звітом іде неволя. Нам потрібна демократія, звітом іде тиранія. Нам потрібне майбутнє для наших дітей, а там цього майбутнього немає. Тому неважливо, хто ким працює, хто чим займається. Тероборона – це якраз та ніша, де можна швидко себе реалізувати і швидко допомогти Україні перемогти в цій війні, а перемога буде, я думаю, що за декілька днів буде переламний момент, буквально 2-3 дні. Я спілкуюся постійно з багатьма військовослужбовцями, які перебувають на півночі, на півдні, на сході. На півдні складна ситуація, а от на півночі вже відбувається контрнаступ, біля Харкова контрнаступ, перегруповуються сили, які, куди я не буду говорити, але повірте, от щойно біля Києва спалили чергову колону російської техніки, і, як мені повідомо, мій однокласник і контррозвідці військові, просто віджали 6 цистерн соляри собі. Ну, як вони нас можуть перемогти? Борислав, дякую за твою позицію, за твою роботу. Бережи себе. Слава Збройним силам України, а ми у Львові будемо тримати потужний тил.